Оголосив власний збір на Охмадит. Український репер Ярмак, який захищає країну на передовій, звернувся до українців допомогти зібрати 10 мільйонів гривень, які потрібні на відновлення лор-відділення дитячої лікарні. Саме начебто для цього мала дати благодійний концерт скандальна співачка Світлана Лобуда. Ярмак уже перерахував на потреби медзакладу своїх 100 тисяч гривень бойових і закликає українців підтримати його збір. Друзі, титани, я впевнений, що і зараз ми разом справимось без участі всяких маленьких людей і допоможемо головній дитячій лікарні країни Охмадит з відновленням лор-відділення, на яке потрібно 10 мільйонів гривень. Я особисто приймав цьому участь, свої 100 тисяч бойових відправляю в лікарню і закликаю долучатись вас. Давайте разом будувати свідоме суспільство без всіх цих блазнів і зрадників, сучасну державу з відповідною інфраструктурою. Зробити свій внесок можна на сайті фонду Охмадиту у розділі «Допомогти». Нагадаємо, що Світлана Лобуда до повномасштабного вторгнення вела свою діяльність у Росії, бо більше брала участь в інформаційних кампаніях ворога з дискредитації України. Після 24 лютого 2022 року артистка начебто змінила свою політичну позицію і намагається відновити до себе довіру українців. 25 серпня Лобуда анонсувала благодійний концерт на потреби лікарні Охмадит. Українці різко негативно сприйняли цю інформацію та домоглися скасування її виступу.